Свято Водохреща супроводжується зануренням у воду і великим бажанням не хворіти. Як не замерзнути та не отримати холодової травми, запитаємо у лікаря-комбустіолога Артема Посунька. Дуже рада бачити вас. Вітаю, пане Артеме. Тож, справді, сьогодні багато людей вже, можливо, пірнули і отримали задоволення, отримали те, що вони хотіли. А хтось, можливо, ще збирається протягом дня це зробити. Тож, на що потрібно звертати особливу увагу, і от ви, як лікар, мабуть, знаєте усі наслідки. Що може бути негативного і до чого потрібно готуватись? Доброго дня, Юлія. Також радий вас бачити знову на вашій чудовій передачі. Щодо холодової травми. Останнім часом зими у нас не такі суворі стали, тому, скажімо так, люди дещо розслабились. Уже не всі пам'ятають морози по 20 градусів, які тривають більше, ніж місяць. Не всі пам'ятають, як потрібно захищатися від переохолодження і як найголовніше, як захиститися від відморожень. Та й теплі речі не всі купили такі, як треба, так? А зараз мінус 18. З теплими речами можна вийти зі скрутного становища можна вдягнути дві більш легших речі, і це буде більш правильніше, тому що за сучасними принципами потрібно вдягати декілька шарів одежі для того, щоб мати і, по-перше, свободу рухів, по-друге, ви тоді не так сильно спітнієте, і, по-третє, це забезпечує більш кращу теплоізоляцію, тому що між кожним шаром одягу є прошарок з повітря, який не рухається, який є, як відомо, це найкращий теплоізолятор. Тому теплі речі – це не така велика проблема, як здоровий глузд, насправді. А тобто здоровий глузд – перше питання, на яке потрібно звернути увагу. Тобто, ви що маєте на увазі? Не виходити без шапки, наприклад, так? Ну, як мінімум. Як мінімум. Значить, захищати свою шкіру, можливо, рукавички не забувати, так? Це також це найголовніше. Навіть в англоязичній літературі наводяться такі дані, що найбільше страждають від відморожень – це люди, які зловживають алкоголем, а також без хатчинки. Окрім того, що найбільше страждає від низьких температур – це кінцівки. Це проста фізика, тобто палець, він за об'ємом менше, ніж, наприклад, тулуб чи плече, і тому він промерзне досить швидко, аніж, наприклад, там та сама нога або плече. Або тулуп у людини. Також, вірно, відмітили, що потрібно вдягати обов'язково якогось капелюха, тому що вуха у нас також мають таку тенденцію до відмерзнуття. Швидко мерзне, швидко відморожуватись. Як то кажуть, так? Так, щось таке. Далі. Всі забувають про теплі шкарпетки і про зручне взуття. Це дуже важливо, тому що зазвичай ми зараз вдягаємо взуття модельне, воно гарне, але воно дуже тісне. І тому ноги страждають в першу чергу. Окрім того, можна постояти на зупинці. Зараз у нас, як відомо, локдаун, транспорт ходить не так гарно, як це буває зазвичай, тому півгодини проведених на морозі можуть закінчитися неприємними тижнями, проведеними в лікарні. А ще є такі випадки, коли люди майже все життя потім страждають від того, що колись постояли отак на зупинці, може годину там, наприклад, так? Так, є так. І таке, і все, і що потім робити? Насправді, можливо, можна вилікуватись, і ви розкажете сьогодні теж про це. Так, це називається науковим словом нейропатія, що в перекладі, скажімо так, на людську мову означає це коли ураження йде, тривале ураження нервних закінчень. І постійно людина відчуває пекучий біль при доторканні ураженою кінцівкою. Це дуже складно лікується, це потрібні курси спеціальних препаратів, вітамінів. І, як я вже казав, лікується це досить довго. Також може бути зниження чутливості, людина перестає торкатися до чогось, вона не
відчуває, гаряче воно, холодне, що там гладкий предмет, не гладкий. Це можна сказати, це інвалідізація. Тобто людина далі не може ні працювати, нічого. Якщо це з ногами, то ви ж розумієте, що можна, якщо ти не можеш стати на ноги і піти, також це там, не дуже. Це дуже складна ситуація. Не треба до неї допускати, так, і звичайно. Ми будемо все робити для того, щоб не замерзнути. Угу. Перше, це потрібно подбати заздалегідь. Але якщо так сталося, що у вас немає зараз ніякої можливості, забули шапку, забули рукавички, а змушені стояти на зупинці. Що тоді? Чи наприклад, йдете кудись, так? Почали зразу з таких екстремальних ситуацій. Дивіться, тут, як я вже казав, потрібно включати здоровий глузд. Якщо ви забули рукавички, можна ж руки заховати або в кармани, або під пахви скласти руки. Щось таким... несете, не знаю. Знаєте, буває таке теж. Що може бути цінніше, ніж здоров'я? Покинули і пішли далі. Можна так сказати. Стали, відігріли руки, пішли далі. Або зайшли в якийсь магазин, відігрілися. Люди у нас адекватні, вони не будуть виганяти, якщо бачать, що людина замерзла і зайшла трошки відігрітись. Якщо це шапка, можна стягнути комір, можна використовувати шарф, щоб захистити вуха. Найголовніше, не сильно намагатися знайти якийсь прихисток, тобто переходити, скажімо так, перебіжками від одного магазину до іншого, планувати маршрут. Або, в крайньому випадку можна викликати таксі, це зараз не дуже коштовно, і там 100-200 гривень, які витратити на машину, це ніщо порівняння з навіть з одною ампулою ліків, які потрібно буде потім використовувати. З приводу масок. Угу. Зараз теж необхідність є у тому, щоб носити маски, але ж коли ми починаємо дихати, ми закриваємо своє обличчя і ніс також, і дуже багато вологи виділяється під самою маскою. Коли ми її знімемо, чи можливо вона десь зіскочить, то одразу, мабуть, ми маємо ймовірність отримати переохолодження. Так чи ні? Ні, переохолодження в такому випадку не отримаєте, якщо ви знімаєте маску і відчуваєте, що обличчя вологе, хусточки зараз, я гадаю, що всі носять, промокнули та зняли. В крайньому випадку можна взяти і маскою тою самою промокнути. Це вже таке, повертаючись до екстремальних ситуацій. Але насправді це, як носіння маски, це не є проблемою для відмороження того самого носа і губ, тобто це не є проблема. Ми навпаки, ми захищаємо від руху холодного повітря. Подивитись на лижників, вони ж часто використовують маски і не страждають від цього. До речі, можливо, потрібно купити не ось ті маски, які синтетичні продаються, а придбати ту маску захисну, чи, можливо, той захисний набір, який використовують в гірськолижному спорті, наприклад, і користуватися нею. Я гадаю, що це буде трошки незручно, коли будете заходити в якесь тепле приміщення. Ага, знімати там, потрібно. Знімати, а маску потрібно в приміщенні так носити. Носити, так. Тобто є варіанти для вулиці окремо, для приміщення окремо, тобто треба подбати заздалегідь. І ось ви казали, що здоровий глузд в першу чергу, то це якраз про це. Це той випадок. З приводу, ми почали вже говорити, пірнань у воду, то потрібно теж розуміти, що ви робите і яка послідовність дій повинна бути у вас. Потрібно мінімально приготуватися до цього процесу. Не потрібно, вийшов по дорозі на роботу, подумав, піду я пірну в ополонку, і що тоді? Потрібно, щоб був якийсь мінімальний набор речей, які допоможуть вам не змерзнути, не отримати травму. Щоб місце було мінімально облаштоване, тобто не потрібно там під мостом стрибати в якусь ополонку, яку побачив. Це таке, знову ж таки, здоровий глузд. І зазвичай, звичайно, треба подбати про теплий одяг, який ви зможете замінити, в який ви зможете одягтися одразу після того, як пірнаєте. Пірнули і просушити шкіру, просушити волосся. І таке цікаве уточнення, що потрібно собі мати якогось килимка прорізового, щоб не
щоб не примерзнути до землі. До криги. Це так, воно звучить смішно, але це може бути проблемою. Так, і ну і ще є теж такі рекомендації вже від моржів з досвідом. Вони беруть з собою один термос для того, щоб випити потім зігріваючий напій, чай, наприклад, так, і інший термос для того, щоб полити ноги після того, як ви вийшли з води. І, до речі, кажуть, що це дуже непогано допомагає і зігріває їх. Ну, звичайно, то, що я казав, що це ж фізика. Тобто у нас пальці на ногах, по-перше, у нас кровообіг в нижніх кінцівках, він знижений в порівнянні з іншими частинами тіла. Ну, це фізіологічно. Тобто тепла приноситься туди менше. А замерзають вони так само гарно, як і всі інші частини тіла. І ноги у нас менші, як я вже казав, ніж плече або стегно. І промерзати воно будуть дуже швидко, дуже гарно. І тому це дуже... Ну, це продуманий, це гарний вчинок взяти з собою додатковий термос теплою водою, щоб зігріти ноги. Ну, як простіше шкарпетки буду одягнути на теплі ноги, не буде втрати чутливості. А якщо вже ви отримали холодову травму, ви розумієте, що ваші щоки, наприклад, вже палають від того, що ви промерзли. Спочатку ви відчуваєте біль, так? А потім ви розумієте, що вони червоні. А ні, потім перестаєш відчувати біль. А потім перестаєш відчувати біль, то вже інша справа, то, мабуть, треба вже до лікаря звертатися. Ось розкажіть, будь ласка, в яких саме випадках і що треба робити, якщо ви опинились в такій ситуації? Так, якщо опинились в такій ситуації, ну, ми вже говоримо про те, що ми вже прийшли з морозу, так, вже прийшли вже додому. Приміщені, прийшли додому. Ну, якщо це просто почервоніння або відчуття печіння на шкірі, то це, можна сказати, про першу ступінь, тобто вона не вимагає якогось специфічного лікування. Ми в такому випадку рекомендовано пити багато зігріваючих напоїв. Теплих напоїв. Тобто чай, каву, ну, каву не бажано, тому що кава викликає, особливо у незвичних людей до кави, викликає спазм судин. Це не дуже гарна є ситуація. Чай, або робимо теплий компот із варення, і таким чином дуже багато п'ємо. Це перше. По-друге, ми обов'язково захищаємо, зігріваємо уражену ділянку. Але зігріваємо не гарячою водою, не грілками, нічим. Ми зігріваємо, ну, так би мовити, внутрішнім теплом. Якщо це руки, ми одягаємо теплі рукавички навіть вдома. Якщо немає рукавичок, можна взяти якийсь теплий светр, замотати руки, можна взяти вату, замотати руки, зробити багатошарову таку пов'язку, таку собі імпровізовану. І таким чином ми робимо... Поступово відігріваємо. А якщо до обігрівача ми підійдемо, не можна цього робити? Чи до батареї, наприклад? Ну, можна отримати і відмороження, і опік, тому що при відмороженні знижується чутливість, ми не можемо відрегулювати, що вже гаряче, вже потрібно забирати руку, і буде одночасно і відмороження, і опік. А прогноз не дуже гарний при таких сполучених травмах. Якщо це шкіра, і ми розуміємо, що вона може постраждати і вже зараз червона, чи потрібно крем наносити? Ну, перед виходом на вулицю, якщо бачите, що вітер, то є спеціальні крема, особливо багато їх в дитячій косметиці, є спеціальні крема для захисту від вітру та морозу. Звичайно, можна на відкриті частини наносити, але краще подбати про те, щоб відкритих частин було мінімум. Так, а якщо ми вже прийшли і зрозуміли, що сталося з нами таке, жирний крем може спасти, врятувати ситуацію? Жирний крем, ну, якщо вже отримали ураження, ну, сильно не допоможе. По-перше, то, що я сказав, так, відігріваємо, якщо бачите, що з'являється набряк або з'являються пухирі, то потрібно тоді, самому проколювати не можна ні в якому разі, потрібно звернутися, зробити ізоляційну пов'язку, як я вже сказав, взяти вату, рулон, розмотали, обмотали руки, зверху замотали бинтом і поїхали до лікарні. Ну, можна зараз простіше зателефонувати сімейному лікарю, сімейний лікар вже скоординує дії. Тобто це вже друга стадія, так? Якщо з'явився пухир, якщо побіліла ділянка. Ну, побіліла ділянка, це буде, скажімо так, першим етапом перед з'явленням пухиря. Тобто, спочатку біліє, потім пухир. Ну, якщо взяти взагалі, то спочатку червоніє, тобто організм бачить, що...
простими словами, організм бачить, що у нас там холод, і що там промерзають, потрібно щось із цим робити. Починається так звана реактивна гіперемія. Потім вона змінюється на побіління, коли це один із двох одна з двох ланок ураження вражуючого дії холоду, це йде про коли йде промерзання клітин. Вони в клітинах у нас дуже багато води, вода замерзає, і кришталики води розривають клітини. Це йде таке механізм ураження, який це то, що швидкий. І тому ми бачимо побілілу шкіру, і коли потім відходить, з'являється вже пухирі, з'являється набряк, тому що отримало досить важке ураження. Якщо це вже буде більш серйозні ураження, то вже буде тоді пальці або щок, або нос можуть синіти, з'являтися пухирі, які заповнені кровянистим містом. Це вже погана ситуація, це вже третя стадія відмороження, вона вже вимагає хірургічного лікування. Ну, але є можливість врятувати кінцівки в такому випадку? В такому випадку, практики? Так, можна врятувати. Це, як я вже казав, це тривале, це коштовне лікування, тому що дуже багато приходиться використовувати препарати, які відновлюють мікроциркуляцію, відновлюють постачання крові до ураженої ділянки. Але перспективи завжди не дуже гарні, тому що ну, в порівнянні з опіком відмороження, воно не є от таким, що от зразу проявилося і зразу бачиш, що зразу погано, воно проявляється поступово. Тому що це перша ланка, то що я сказав, що до кришталиків, але друга ланка – це коли у нас ушкоджуються судини, які приносять кров до кожної клітини нашого тіла. І якщо судини ці поступово по ним втрачається кровоток, крові поступає менше і менше і менше. І, тобто з плином часу у нас, ну не у нас, на щастя, у ураженої людини відбувається поступове відмирання тої частини, яка була уражена. І ну, втрачає оці пальці, носи, вуха, кінцівки. Це серйозна проблема. Насправді, ні в якому разі, в жодному разі не можна допустити, щоб така ситуація з нами сталася. Тому все треба робити, аби захистити себе, захистити і своє тіло, надіти на себе більше одягу, шериф, можливо, так? Випивати теплі напої і розуміти, що насправді нічого немає ціннішого, ніж наше життя і здоров'я. Я вам дуже дякую, пане Артеме, справді докладно розповіли сьогодні про усі можливі холодові травми і дуже сподіваємось, що люди сьогодні будуть обачними, обережними, будуть слідкувати за собою, за своїм здоров'ям і, звичайно, за своїми рідними. Тож, дякую дуже вам. Будемо чекати ще вас у нашій студії. А ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.